О, главное травмироваться. Слава Украине! Друзі, ми повертаємось на поле. У нас грає команда третього тайму та команда Стельмах. Дуже зараз буде цікаво також. Третій тайм сьогодні в складі з Віктором Лашевичем. Давненько його не було на полі. Зараз ми трошки налаштуємо та поїдемо в цю гру. Манішечку, будь ласка, Влад, Грицаєнко, візьміть, будь ласка, манішку, дай Віті, ну що це за... Либо пусть у мері куртку візьме та дінь. Друзі, все, от зараз поїхали, підготувались, Лашевич нарешті вдягнув цю маніжку. Знаєте, ото, як були приколи з цими маніжками, що не змогли там футболісти вдягати. Нарешті ми повернулись до гри. Дякую всім, хто залишається разом з нами. Вас дуже багато, друзі, на трансляції, це дуже приємно. Третій тайм у нас грає в чорних кольорах, там вже... Да, буде відкладений фол для третього тайму вже одразу. Цейго. Давайте до складів команд. Третій тайм в чорних кольорах. Грають вони сьогодні у воротах. Організатор та капітан команди Віктор Лашевич грає під першим номером. Далі у нас в основному всі без номерів. Це Євген Косенко, Владислав Нікітюк, Сергій Шевцов, Володимир Каблучко, Юрій Жилінський, Вадим Білий, Артем Кравцов під п'ятим номером, сьомий Владислав Грицаєнко та 18-й Максим Ратушний. Ну ось. Якось я не розумію, що у нас тут відбувається саме в складі команди третього тайму. Багато кого немає саме по номерах. У Стельмаха у воротах Олександр Лунін під 12 номером, 8 Тарас Яценко, 88 Ярослав Новіков, 10 Артем Прущик, Сергій Полінок та Владислав Полінок без номеру, але ми їх знаємо. 92 Максим Гармаш та Джабар Рашид. От тут Сашко і написав під питання. Ну подивимось. Ось мені треба когось з гравців команди третього тайму, щоб зрозуміти, хто де грає. Влад, іди сюди. Так, це ж Косенко, правильно? Влад Косенко. Євген. Так. Косенко, зараз. Нікітюк, покажи мені його. Показую. Я не знаю. А хто знає? Зараз вони вийдуть. Ні, ну... Ну, блін. Треба ж хоч когось. Вас та я знаю, а нові. Ось цей, спитай, хто це? Як це фамілія? Все, побачу. А, ні ж без номерної. Ну ось, я ж Вітя нічого не написав, хоча б якийсь Лунін, перший на м'ячі. Що це, проти нього тут... Все, Косенко, перехоплення від нього. Косенко, до кінця. Нікітюк, постріл, рятує свою команду. Хтось з гравців там команди. І що у нас? Руки були зафіксовані. Так а чого так довго? Це що у нас? Це не красно хіба? Взагалі так, умисно, блядь. Жовта картка. Це красно. Як ворота? Без того.
А, ні, так він на лінію поставив, все нормально. Так його м'яч в ворота летить. Він на лінії стоїть нормально. Я так кажу, що він грає там. Жовтою дав, умисленно зробив, поставили на лінію. Все сходиться. Поставки почали. Все сходиться. Я що, не можу зрозуміти, професіонал чи що? Ні, це київські правила. Все понял. Лунін, ах, рятує свою команду. Все понял. Причем там все через... Даня, пробуй, давай! Там Кузнецов комментирует? Ні, Віктор Кузнецов, якщо ти на трансляції, об'явись, будь ласка, Грицаєнко переживає, де ти? Скучаю. Да, дуже скучаю. Друзі, вибачте, будь ласка, ну, головне, що всі в гарному настрої, все добре, і це максимально все добре, круто, класно, прекрасно. Дякую всім, що з нами залишаєтесь. Давайте вже починати дивитись на цей футбол. Розіграли гравці команди Стельма. Назад Яценко. Треба ще подивитися, хто саме отримав жовту картку. Новіков грає через назад, і вже і Полінок через назад. Саме Сергій. Перехоплення. Лунін не точно, але ні Шевцов, ні Косенко за цей м'яч не зачепились. Яценко помиляється. Косенко. Ні, на Новікова м'яч відскакує. Далі що будемо? Ну, а підтискати хто буде зараз? Третій там, що встали всі? От втрьох встали і стоять на цей м'яч, дивляться, що відбувається. Косенко залишається на м'ячі через назад, Нікітюк. Косенко. Зовсім не точна передача. Незадоволений Косенко цими діями своєї команди. Щось якось незрозуміло. Тут прогавили зовсім зараз партнера свого. Опонента Максима Гармаша, ну. Ой, а Максим Гармаш, що це у нас? Це Максим Гармаш, це голкіпер команди Раду. Нічого собі. Це я прям здивований. Лашевич, зовсім не точно. Лунін, далеко вперед скидання від Сашка. Гармаш! Лашевич, знову вперед скидання. Білий! Встигає до м'яча, але ж саме в ворота не вийшло. Гармаш. Полінок. Гармаш, обережно треба, Прущик. На Гармаша гарне скидання, але занадто сильно для нього. Так скажи всі, Грицаєнко. Вперед, ну Лунін цей м'яч забере у будь-якому разі. Сашко одразу скидання вперед, Новіков. Білий, Жилінський, через назад, Грицаєнко. Ой, прогавили зараз, Новіков далі, Гармаш. Рятує свою команду зараз Владислав Грицаєнко. Одразу Лашевич вперед, Білий. Білий, ну Луніна так просто не переграти. Прущик п'ятого віддає на Гармаша. Той починає атаку для своєї команди. Знову у нас високий дуже темп для цих двох команд. Пробиває Прущик, ну і Лашевич забирає. Одразу скидання. Жилінський. Білий. На м'ячі залишається. Постріл. Повз ворот. О, Гармаш, зовсім один. Втратили зараз гравці третього тайму свого опонента. І трошки там Білий вже рятує свою команду, розряджає ситуацію. Знову Білий Вадим. Передача не точна. Новіков, Прущик. Вадим Білий проти нього. Прущик залишається на м'ячі. Така ось передача дуже небезпечна. Полінок. Ні, не точна передача на Прущика, і м'яч втрачено. Друзі, тишком-нишком ми вже майже половину тайму зіграли. Наразі Жилінський помиляється, Гармаш на підхопленні. Починається боротьба, і це фол.
Два фоли вже є для команди третього тайму. Розіграли. Гармаш. Постріл. Лашевич. Далеке скидання вперед. Ні. Це занадто сильно для Ратушного. Макс не встигає. Полінок. Новіков. Гармаш. Помиляється з прийомкою. Ратушний може і пробити. Білий. Лунін рятує свою команду. Лунін. Мені нічого не здавало. А я не знаю. Ой, Ратушний. Який м'яч забиває Максим зараз. Жень, Грицаєнко, да, голову віддав? Грицаєнко, Жень? Не знаю. Да, дай. 16 секунд. Да. Ого-го, тут і Прущик, який м'яч забиває. Трошки запожарили зараз гравці команди третього тайму, і Прущик реалізовує свій момент. Ну буквально скільки, буквально пройшло 30 секунд, і вже рахунок у нас стає 1-1, друзі. Знову Грицаєнко на точці. Полінок. Ну до кінця Жилінський буде грати тут. Полінок. Гарна передача. Ай, Гармаш. Промазав. Це ще один фол буде для команди третього тайму. Третій тайм. Три фоли. Оп, Лашевич вмикається. Що у нас там? А, от треба доводити. Влад, Влад, ти передачу голову віддав, так? Да? Все, значить я не помилився. Грицаєнко все ж таки віддав цю передачу. Лашевич. Каскидання вперед, не приймає зараз її каблучко. А ось Новіков починає свій хід і м'яч Шевцов з Нікітюком вибувають. Щось не зрозуміло. Не розібрали зараз каблучко знову Шевцовим. Одразу притискає Косенко. Полінок. Далеке скидання вперед. Туди на Яценка, там Лашевич всю ситуацію контролює. Каблучко, скидання на Шевцова. Нікітюк. Уф, це фол. Вітя, сядь назад. Я тебе прошу, Вітя. Ну що, Нікітюк буде сам пробувати. Ні, все ж таки розіграли гравці команди третього тайму. Лашевич низом. Перехоплення, але м'яч залишається до третього тайму. Не точно. Що? Збираємо. Косенко. Гармаш через назад грає. Дар Полінок, але блокується і на підхопленні зразу третій тайм, одразу перепрошую, але ж тут щось з передачами не точно. Косенко, перехоплення, Яценко проти нього одразу, Нікітюк на підборі, є Шевцов, є Лашевич. Можна віддати комусь цю передачу. Ні. Луні. Лево.
вперед сюди, Сашко, ну щось зовсім вигадав, зовсім незрозуміле, м'яч віддав просто своїм суперникам і все. Лашевич, вперед далеко, Полінок перший, буде на м'ячі, Яценко, Гармаш може вирішувати. Що ж таке? Прям вибивають зараз Стельмар. Мені здається, ось такими потужними і енергійними контратаками команди третього тайму. Нікітюк, скидання прекрасне зараз. Каблучко! І що у нас? Тайм-аут. За 6 хвилин до кінця у нас тайм-аут. Не, да? Да, так, да, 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 Все, друзі, поїхали далі. Яценко, таке відчуття, що побоявся цього м'яча. Зараз скидання вперед. Рицеєнко. Прям на грудь так прийняв Владислав. Але дуже швидко Фенікс перехопив. Новіков. Прекрасна передача. Яценко. Жилінський проти нього. Яценко через назад. Ратушки також не встиг. Новіков залишається на м'ячі. На Ратушного не точно. Полінок на підхопленні. М'якесенько, але Жилінський. М'я два. Новіков, Полінок. Ай, не точно зовсім. На м'ячі. Далі. Яценко. Гармаш. Гармаш залишається на м'ячі. Віктор Лашевич. М'яч цей забирає. Грицаєнко помиляється. Юра, задній ігрок, переберіть один. Юра, ближе к нему. Бунін, Сашко вирізав як міг, але Ратушний цю передачу з'їв. Щось тут також не зрозуміло. Юра, гасі, гасі. Камеру бити нельзя. Аду! Яценко, ні, Ратушний все ж таки також перший на м'ячі, м'яч виходить за майже поля, третій тайм знову в обороні, такий, якийсь такий рваний темп у нас виходить, ніхто не може зачепитися м'яч та потримати його, що Стельмах, Ратушний, знову Лашевич Віктор рятує свою команду, не може команда якась зачепитись за м'яч та от саме поконтролювати його, ну ось спокійно, Макс, можна через назад віддати, ну ось, це щось незрозуміло. Віктор Лашевич м'яч випускається, кутовий. А знову ж таки, третій тайм якось так дуже легкомірно підходять до м'яча. Лашевич, скидання одразу собі на хід. Віктор починає полювання, далі постріл. Не забиває Кравцов. Кравцов і проти нього одразу Прущик з м'ячем. Виходять під пресинг гравці Стельмаха. Гармаш. Ай, прочитав цю передачу Ратушний, але занадто сильно від себе відпустив цей м'яч. Друзі, у нас 3 хвилини до кінця першого тайму залишається. 1-1 рахунок. Поки що явного там, явної переваги за третім таймом або за командою Стельмах немає.
Я ж кажу, якось так рваний темп, тільки м'яч вводиться в гру і одразу... Одразу от скидання. Вадим Білий! Олександр Лунін. Олександр Лунін. Ну, Сашка так просто не переграти. Ні. Щось незрозуміло. Полінок далеко вперед. Лашевич. Ну, в руки м'яч треба одразу забирати. Вітя. Жирінський. Ратушний. На Грицаєнка туди поклав корпус, але щось з ударом трошки не вийшло. Лунін. Яценко. По флангу проривається Яценко Тарас. На гармаші той на Полінка. Ну, трошки потримайте, потримайте цей м'яч. Ну, витягніть зараз своїх опонентів. Ну, гарна нагода. Яценко Тарас пробував по воротах, але ж можна було віддати на Полінка. Можна ж було на Сергія, він відкривався на дальню стійку. Ну ось не так вирішили. Гармаш. Гармаш залишається на м'ячі. Далі. Ауф! Віктор Лашевич рятує свою команду. А ось хлопці, бачите. Перед вами, ви пам'ятаєте, хто вдома, хто ні? Та я зараз для вас подивлюсь також. Полінок залишається на м'ячі, все ж таки Білий до кінця його. Так, вертекс вдома. Так. Да. Так. Дякую. Білий. Грицаєнко! Владислав, прекрасна передача від Вадима Білого, та Грицаєнко забуває свій м'яч, все ж таки поклав. Класний гол. Вибачте, друзі, це дуже, дуже куметно від Віктора, Лашевича. Пацани, доіграйте тайм, я вас прошу. Прощик. Ні, не точно передача. Взагалі, на цьому, я думаю, і перший тайм завершиться. Косенко м'яч приймає, можна пробити, але Гармаш знімає. І, друзі, перший тайм зіграно. Можемо хвилинку відпочити та повернутись до гри. Чуєш, Мері? Каже, пацани, доіграйте перший тайм, пожалуйста. Вітя. За 20 секунд каже, пацани, доіграйте, пожалуйста, перший тайм. Я вас прошу. Я вас прошу, пацани, доіграйте. Так, так, всегда. 20 секунд. Це дуже кумедно, друзі. Один космос влітає. Ну ось, а Лунін не згодний, да. Каже, що один космос якийсь залітає, все з'їдає Сашко в цьому матчі. Ну ось, такі моменти. Ну, на тому вони і такі красиві, яскраві голи, як від Грицаєнка. Все ж таки поклав там корпус і поклав правильно. А? Да, поклав, каже Грицаєнко. Поклав корпус, поклав якісну ногу і забив свій м'яч. Хоча і можна відмітити передачу Білого Вадима. Дуже класний гол. Толя, Толь. А скажи, будь ласка, ти Стельмах в першому таймі, там восьмий номер, да, жовто отримав? Я не вірю, який він. Не бачив? Ну все. Якщо не помиляюсь, третій номер. Ні? Хто руками? Хлопці, хто жовто отримав? Підкажіть, будь ласка. Все, понял. Дякую. Дякую, да, трошки помилився, да, отримав жовту картку саме Ярослав Новік. Господа, Тараненко Максим, наш арбітер, ось тільки ходить із злорадства. Хороший.
Таке гарне перехоплення. Третій тайм. І забиває одразу каблучко. Тільки розіграли м'яч і одразу. Перший тайм, точніше, що другий тайм починається з забитого м'яча від третього тайму. Як же буде здивований Віктор Кузнєцов, коли зайде і побачить, що команда третього тайму виграє? Якщо є тут друга половинка Кузнєцова Віктора, я не знаю, передайте, будь ласка, йому, його команда виграє. Палінок. Новіков. Залишається на м'ячі 88 номер, через назад Полінок, Трущик, Полінок, Гармаш, ну і все, відбувається команда третього тайму, через назад грають Стельмах, Лунін, пробуває Сашко, не точно. Лашевич, далеко вперед скидання, ні. Бля, ти їди в лінії чуть-чуть. Ні, так ти б успів, як там і стояло. Лунін. Гармаш. Далеко вперед, Новіков, ну занадто високо для нього, не дістає цей м'яч. Ярослав. Саме у нього жовта картка, я нагадаю. Друзі, давайте пробіжемось поки що по складах команд. Третій тайм сьогодні господарі номінальні у воротах Віктор Лашевич. Далі у нас він, ну, так, без номеру в основному вся команда грає. Євген Косенко, Владислав Нікітюк, Сергій Шевцов, Володимир Каблучко, 87-й Юрій Жилінський. Вадим Білий також без номеру, 5-й Артем Кравцов, 7-й Владислав Грицаєнко та 18-й Максим Ратушин. Ось такий склад сьогодні третього тайму. Стельма. У воротах Олександр Лунін, 8-й Тарас Яценко, 88-й Ярослав Новіков, 10-й Артем Прущик. Без номеру грає Сергій Полінок та Владислав Полінок. От тільки бачу Сергія на полі, Владислава не бачу. 92-й Максим Гармаш. Ось зараз він з м'ячем був. Ну і під питанням Джабара Рашид. Я так розумію, що його і не буде сьогодні в складі команди Стельма. За Стельмах якраз і відмітився Артем Прущик, 10-й номер, а за третій тайм це Максим Ратушний, Владислав Грицаєнко та Володимир Каблучко. Ось такі забиті м'ячі, ви почули. Друзі, пара арбітрів Анатолій Біленький та Максим Тараненко на камері з нами, як зазвичай, Євген Лавренов. Партнери нашого турніру – це компанія «Файна форма» та пивний бар «Ель Хмель». Друзі, я всім ще раз дякую, хто заходить на трансляцію, хто дивиться нас. Це дуже приємно, підіймає, ну, дає мотивацію, підіймає настрій, дає мотивацію для того, щоб робити ще більше приємностей для вас. Дякую вам, дорогі друзі. Полінок по флангу передає на Прущика, але Жилінський там все прорахував, прочитав і м'яч вибиває, не дає розгорнутися. Швидкісні контратації зараз команді в Стельмах. Да, у нас наступний матч будемо грати останній на сьогодні. Команда «Вертик» зіграє з «Розвал кабінету». І на сьогодні ми завершимо, да? Ну, зазвичай у нас 8-9 матчів у суботу, сьогодні ось, друзі, 7. На жаль, один з колективів не зміг сьогодні зібратися, але якщо так і робити, і так казати все прямо, то два колективи не змогли зібратися. Сьогодні у нас був, не зібрався колектив ЗТК, був це перенос і команда «Фанат» зіграла з Радуном. Радун грав
два матчі поспіль. Один програв, один виграв. Ну, один програв, прям там фанат, звісно, задушили і максимально зробили якісний, красивий камбек. Тому я дуже раджу всім передивитись. Да, на трансляції можете відмотати або дочекатись там сьогодні, коли Артур вже буде викладати матч на YouTube-канал, перепрошую. Гармаш тим часом постріл, Лашевич робить сейф і забирає свій м'яч. Ось, да і в цілому всі матчі були якісні, попередні матчі. Фенікс також не зібрались, також Фенікс був дуже, ну, і засмучений, і обурений, тому що, якщо б, я думаю, приїхав би і, ну, от я вчора підійшов, після матчу спросив, якщо приїхав би і там планувався знову Лісовенко, так само планувався Голубець, не пам'ятаю, чи планувався Гаврилишин, я думаю, сьогодні би Кітрому було б дуже... Йому і так було спекотно, а Кітрому було б, я думаю, ще важче. І, знаєте, якщо приїхав в той самий склад, то що може бути? Можливо, і Кітром би програв з таким складом Феніксу. Ну, обурений, засмучений Чой, засмучений Урбанович. Ну, що поробиш? На жаль, ну, таке трапляється, але ж підставляти свою команду, ну, ніяк не можна, друзі. Тут також ми бачимо, начебто Стельмах, начебто всього, знову ж таки, 6 людей на полі, одна заміна, але ж подивіться, що коїться зараз на полі. Гармаш. Заробляє Котовий для себе, для своєї команди, і рахунок дуже-дуже близький. Звал кабінету. Друзі, а хто у вас заповнює заявку? Саня. А де він? Ага. А ось зові його, нехай заповнює. Саня. Михайло Коземко з'явився на полі у нас. Доброго дня, Михайло. Санечка, заповни, будь ласка, заявку. Гармаш тим часом і Полінок. Розіграли, провалилась зараз команда третього тайму, і Стельмах зробив все, що від них потрібно. Полінок забиває м'яч. І що у нас? Ні, ну у нас не тайм-аут уж точно. Все, поняв? Давай, давай. Да, і білий. Білий отримує жовту картку. Гармаш отримує передачу. Гармаш, Лашевич рятує цю команду. Потрошки так підбирається зараз команда третього, точніше, що команда Стельмах до третього тайму, вибачте, друзі. Ну і що мені не подобається зараз в складі третього тайму, що от пропустили гол і починається пханина тупо один на одного. Ну, так також не можна робити, треба якось, ну, командно підходити до цього всього. Не можеш просто так пихати один одному, що хтось там не добіг. Якщо пропустили, це загальна помилка команди. Вікторію Кузнєцов. Доброго дня. Господи, ось і повадки Ільченка. Та ні, люди заходять, заглядують. Полінок тим часом. Гармаш! Лашевич, Віктор, рятує свою команду. І починається контратака. Шевцов, Лунін. Знову Шевцов. Ну що ж ви робите? Ну Луніна не взяти такими пострілами. І контратака для команди Стельмах. Прущик тягне цей м'яч. Забарився. Вже перетримав і просто втратив його для своєї команди зовсім. Да. Віть, хто саме? Хто саме? Ох, Лашевич рятує свою команду. Цейва. Пропустила сьогодні свій матч команда ЗТК.
І пропускає свій матч сьогодні команда Острота. ЗТК, ЗТК не знаю, що там з них сталося. Артур більше знає цю детальну інформацію. Не змогли зібратися, я правильно розумію? Да. Не змогли зібратися команда ЗТК, да, і попросили перенести цей матч. Ось, у нас тайм-аут, до речі. Попросили перенос, і команда Острота також вона пропускає сьогоднішній матч, на жаль. Також, ну, як підлеглі, назвемо це так, Юрія Васильченка, також не змогли сьогодні зібратися, і тому Острота сьогодні не зіграє свій матч з Буревієм. Такі справи. Вітаю, вітаю, Вітя, вітаю. Все, зрозумів, да, ну буває таке. Я можу йому передати, якщо скажеш, то одразу підзову і передай. Мені цікаво, на якому ще турнірі ось таке відбувається, вона, що ми ще спілкуються з людьми, хто на трансляції, та ось такі. О-хо-хо-хо! Як зараз провалилась оборона суперника, і Максим Гармаш забиває свій м'яч. 3-3, друзі, 3-3. Ось так, друзі. Да, Вацько. Ні, це Максим Гармаш, це голкіпер команди Раду. Ні, рефері. А, рефері? Звісно, він у нас судив. Не один. А, не тут, по-любому. Звісно, так. А, ні, справжній ні. Скоріше за все, ні. Це ж не справжній. Да, це ж все. Миша, просыпайся. Сейчас 23 февраля, никакой войны нет. Да, було б, якщо чесно, дуже чудово, друзі. Тим часом розгортається у нас події на полі, в контролі команда Стельмах. І, як я і казав, потрошки підбираються вони до команди третього тайму, вже вплотну, прям максимально тут. І поруч дихають в потилицю зараз гравцям в чорній формі. Ну, я ще. Ой, Шевцов, ну нарешті пас якийсь. Ну хто ж пробити? Косенко! Лунін рятує свою команду. Кутовий. Друзі, 9 хвилин залишається до кінця матчу у нас. 3-3, нічого не зрозуміло. Поки що виглядає так, що Стельмах ближчий до забитого ще одного м'яча. От як зараз Полінок. Віктор Лашевич вчасно вийшов тут. Ну не вийшов, а тут був у воротах. Треба заспокоїтись зараз третьому таймі, потримати м'яч. Треба випускати, мені здається, нову четвірку, щоб вони саме потримали її. Ну, як на мене. Гармаш. Через назад. Лунін. Новіков. В контролі Стельма. Можна віддати Полінку. Ну, ось тут він чекає. Заряджає одразу туди на Гармаша. Гармаш м'яч приймає. Гармаш залишається на м'ячі. Гармаш. Новіков. Друзі, у нас вар. Ребята, успокойтесь. Вар на цьому останньому епізоді з Новіковим. Тримай, будь ласка, запускай, там якраз той момент починається. Друзі, да, там ось на цьому, на моменті з 88-м номером Ярославом Новіковим при передачі Гармаша. Та він мені в ногу вдарив. Держитесь. Дякую. Нічого.
Нічого, друже. Передивились, нічого. Не все кандидатом. Ось те, про що я казав, нова четвірка, і треба їм саме потримати м'яч. Жилінський одразу на Ратушного, той прострілює. А на дальній Гріцаєнко чому не був? Дивіться мене! Лунін, далеке скидання. Жилінський скидає одразу на Гармаша. Ну, тут Лашевич, одразу скидання. Жилінський, набирай, набирай. Ось, ви чуєте, як Мері також вболіває за свою команду. Ну, не встигає Білий. Що, у нас аут? Полінок. Ну, знову Віктор Лашевич, що ж ти там робиш, Вітя? Ти повинен стояти на воротах. Лашевич, далеке скидання вперед. На Білого. Ні, там Лунін. Білий до кінця буде грати. Я ж залишається для команди Стельник. Яценко. На м'ячі Яценко. Новіков. Лунін. Як гарно зараз Сашко діє. Розрізає зараз двох. Ой, не точна передача від Яценка. Грицаєнко також втрачає концентрацію, та не точно передачу віддає. Ратушний готовий, заробляє Максим. Ратушний, ще одна спроба. Білий, розстріл! А от для команди третього тайму знову. Друзі, 5,5 хвилин залишається у нас до кінця матчу. Поки що нічого не зрозуміло. Лунін одразу скидання вперед. Ну що? Білий. Грицаєнко. Ну що ви робите, друзі? Я не касався. Рука була у Грицаєнка. Втикається Гармаш. Ну, свистка немає, можна грати. Гармаш. Це жовта картка для Гармаша. Да, і Гармаш отримає свою жовту картку. У мене просьба, будь ласка, третій тайм. Міш, Міша, третій тайм весь. Всі, щоб звернули на мене увагу. Третій тайм? Да, третій тайм. О, не третій тайм, господи, розвал кабінету. Да. Сьогодні всі передачі на Коземку, щоб він сьогодні все забував. Що не забивайте? Друзі, поки тут давав установу третього розвал кабінету, у нас на газоні опинився Жилінський. Можливо, потрібна заморозка, чи що там було у нас? Чи у нас там, ну, за голову тримається Жилінський? А у Новікової вже є жовта карта, я нагадаю. Ну що, і спроба для Ратушного. Макс буде розбігатися, пробувати. Пробуває Макс Ратушний. В полінка м'яч потрапляє. Яценко до кінця треба грати. Білий. А полінок, ну він вищий. Гармаш приймає м'яч, розгортається. Лашевич, повернись на ворота. Ратуш... Ні. Да. Те, про що я казав, ну, Віктор Лашевич, як на мене, його, повністю його м'яч, треба повернутися, було стати в рамку, забиває Стельмах і рахунок стає у нас 3-4 на користь цієї команди. Ти
Вони в нас опускають. Ще один фол. Ратушний. Ти ж вибосиш. Морально, да? Давай. Вибачте, друзі, треба все законспектувати. Лашевич. Віктор віддає на Грицаєнка, Владислав. Дальній постріл. Ну, це взагалі не питання для Луніна. От зараз знову. Вітя. Лашевич. Скидання в центр. Грицаєнка. Через назад. Ратушник. Знову на Грицаєнка, але той не пішов і м'яч просто віддали в гравці третього тайму. Вітя сильно по обличчю Кузнєцов. Котрі сильно по обличчю себе не, там не стукає. Я розумію, що ти не задоволений, ну, але ж чекаємо всі на твоє повернення. Я думаю, третій тайм також чекає. Гармаш. Сьогодні багато роботи Максим зробив, дві гольових і забив свій м'яч. Уф, там гол. Час і отримав на горіху Вадим Білий, щось знову таки вони не поділили там, хоча Гармаш, ну, сфолили на ньому, Білий незадоволений, далі знову Стельма Хватаці, Косенко вже, жорстко, знову фол. Третій тайм, третій командний. Три командних фоли вже. Я не розумію, що добивається тут Жилінський. Вони програють, і він просто стоїть перед м'ячем. Ну, на що це робити? Ну що, Гармаш чи Новіков? Це Новіков. Прибігає мимо, Гармаш. Збиває прям Жилінського, Грицаєнко. Контратака для команди третього тайму. Що починає? А я не знаю, чому Влад. А я не знаю, чому Влад Грицаєнко завівся. М'яч зіграв повністю Максим Гармаш і зовсім не, ну, мені не зовсім зрозуміло, що саме там стало. А? Виграє Сталінська? Ну, а емоції Грицаєнка не зрозумілі. Гармаш зіграв в м'яч. О, зрівнюють рахунок! Зрівнюють рахунок команда третього тайму. І хто це зрівнює? Нікітюк? І зараз, я думаю, третій тайм побіжить вперед. Все, друзі, зіграно 4-4. Рятується третій тайм.